Трьома національними рекордами відсвяткували 95-річчя Прилуцького району. Ювілей відзначили у селі Ладан. Там найбільша кількість вишивальниць виготовила найдовшу крайку в Україні та зварили найбільшу кількість шурпи в одному місці. Як це було – далі в сюжеті наших прилуцьких колег. Ці вишивальниці створюють новий рекорд України – крайку довжиною 95 метрів. Весь Прилуцький район, громади, сільські селищні ради, вчителі, вихователі. Всі вишивальниці Прилуцького району. Над вишивкою працює 100 майстринь. Найстарший – 81, наймолодший – 12 років. Вишивкою Ангеліна Панченко займається протягом 7 років. Навчила вишивати бабуся, 5 років. Перше, що я вишила, була салфетка. Літом вишиваю, після уроків. 64-й, 65-й та 67-й метри крайки вишиває ціла родина – мати, донька та син. Секрети вишивки передають з покоління до покоління від прабабусі. Приємно, що вміють. Ну, вони явно, що не пов'яжуть свої долі з вишиванням. Ну, а що вміють, ніхто цього їх не забере. Ми ж їм на совість, не на швидкість, щоб воно радувало людей багато років. Єдиний чоловік серед жінок-вишивальниць – школяр Юрко. Я так не займаюся дуже вишивкою, а хобі. Інколи, коли захочеться, тоді й займаюся. Юра насправді дуже соромиться, він у нас дуже такий соромізливий хлопчина, але він, можна сказати, що навіть в чому дечому краще, ніж деяка дівчина. Він виготовляє прекрасні, чудові роботи, не тільки вишиває він, а він ще й робить чудові роботи з природнього матеріалу. Заміряли крайку, вийшло 96,5 метрів. Нам цікаві ті рекорди, які об'єднують людей. В даному випадку ми бачимо, що громади об'єдналися в одну, знаєте, таку творчу ідею вишити найдовшу крайку в Україні. Ми сьогодні вносимо до Національного реєстру рекордів найдовшу крайку в Україні, оздоблену вишивкою. У нас є крайки, але вони ткані, навіть дві крайки, але вони ткані на старовинному верстаті. В даному випадку це трошки інша номінація. І ми сьогодні маємо навіть два рекорди. Це найбільша кількість людей, які одночасно вишивають на одній локації. Перший рекорд, ми зареєстрували 100 учасників рекорду, і також найдовша крайка. Козаки громадської організації «Прилуцький козацький полк» побили третій рекорд. Приготували шурпу у тому самому казані, в якому три роки тому самі ж зварили рекордний куліш. Порядкували біля шурпи 30 людей. Приготування було потрачено близько 20 годин. Тобто вчора о 16:00 ми почали розпалювати вогнище, залили воду, і вже сьогодні о 12 годині була приготована шурпа. Для приготування шурпи було використано близько 500 кг бараніни, картоплі близько 300 кг, помідори, болгарський перець, зелень, спеції, самого чеснику було використано 15 кг. Олія, тобто все було по рецептурі прораховано. Ми зараз будемо безкоштовно пригощати всіх мешканців району, які приїхали на свято. Підходьте. Дуже смачна у нас шурпа вийшла. Таке частування шурпою, яка є найбільшою в Україні, ми заміряли її об'єм і ми маємо 2756 літрів шурпи. Такий рекорд носиться у Національний реєстр рекордів вперше. І нам приємно, що відкривається нова номінація сьогодні. На Прилуччині залишилися три сертифікати про рекорди. Найбільша кількість вишивальниць на одній локації, найдовша крайка оздоблена вишивкою та найбільша кількість шурпи, звареної в одному місці. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на UA Чернігів.